Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас в гостях Людмила Миколаївна, завідувача відділом освіти і науки. І ми сьогодні поспілкуємось про освіту шкільну і дошкільну. Якщо можна, закінчився навчальний процес, почнемо з цього питання, з випускників. Вони, мабуть, повинні отримати атестати, чи вже отримали, чи які документи вони отримують у цьому році? Вітаю, славутичани. Да, дійсно, це такі питання, які зараз наразі є актуальними. Всіх турбують питання завершення навчального року, тому що він не простий в цьому році, як і в минулому. В країні триває війна, але ми зробили все для того, щоб розпочати освітній процес у закладах загальної середньої освіти, у позашкільній освіті, у дистанційному форматі. Тобто наразі діти навчаються дистанційно. Ми плануємо закінчити навчальний рік 3 червня. На цей час будуть виконані освітні програми. Цю дату ми узгодили із керівниками закладів освіти, тому що відповідно до закону про освіту саме керівник закладу визначає, коли закінчиться навчальний рік. Тому ось саме до цієї дати ми прийшли, що освітній процес закінчиться 3 червня. Закінчиться він, ще раз кажу, онлайн. Тобто уже у цьому році навчальному діти за парти в закладах загальної середньої освіти не сядуть. Така ситуація. Стосовно останнього дзвоника, також він відбудеться без таких масштабних заходів, тобто закінчення навчального року будемо проводити у кожній школі, кожна школа буде вирішувати самостійно, як, але це без таких от колективних зібрань, зборів по-своєму. Можливо, це буде відеозвернення, можливо, флешмоб, але оце вже вирішують ці питання керівники закладів разом із своїми дітьми для дітей, щоб це було для них цікаво хоча б у даній ситуації, яка у нас склалася. А коли буде останній дзвоник? 3 червня останній навчальний день, і це буде останній дзвоник. Так. Також дуже турбують питання, є актуальними стосовно отримання документів дітей про освіту, переведення з одного класу в інший, тому що ми маємо ситуацію, коли дуже багато дітей, як закладів загальної середньої освіти, так і закладів дошкільної освіти, вони виїхали за межі міста, перебувають хтось за кордоном, хтось в інших регіонах України, але більшості вони підключаються до онлайн-навчання, так, тому мають змогу навчатися. Із-за кордону можна є, не всі, є, звичайно, випадки, коли діти навчаються за кордоном, але законодавство освітнє на сьогодні дозволяє перевести всіх учнів до наступного класу і видати документи про освіту. Тобто ми будемо враховувати здобуті знання за перший семестр цього року, а також всі знання, які учні отримали до 24 лютого, якщо вже дитина не мала змоги навчатися. Ті діти, які навчалися і долучалися до освітнього процесу у своєму закладі освіти, паралельно вони ще могли навчатися і за кордоном. Вони можуть надати свої оцінки в заклад освіти наш. Всі ці будуть бали зараховані, і дитина так буде оцінена за цей навчальний рік. Тобто всі, незважаючи на те, в якій формі навчалися, дистанційно, чи онлайн, чи офлайн, чи змішане навчання. Тому у цьому році ми маємо, управління освіти скоригувало вже замовлення про документи на освіту, 9 класи, 11, всі документи отримають. Наразі ми маємо 165 учнів закладів загальної середньої освіти, це випускники 11 класів, які претендують на отримання документів про освіту, тобто їх на сьогодні 165. І 174 здобувачів освіти 9 класів, які навчаються, не вибули із наших закладів освіти і будуть закінчувати навчальний рік саме у місті Славутичі. Тому вони отримують свої свідоцтва про здобуття базової загальної середньої освіти і свідоцтва про здобуття загальної середньої освіти. Інші учні отримують відповідно до вимог, це
Табелі навчальних досягнень і свідоцтва навчальних досягнень. Також у цьому навчальному році це вперше наші учні, які прийшли до закладів загальної середньої освіти за програмою нової української школи, закінчують у цьому році 4 клас, і вони отримають свій перший документ про початкову освіту. Тобто, але це буде на запит батькам, у всіх дітей будуть ці документи, але вони будуть роздруковуватись в кожному закладі освіти, створена база. І якщо дитина вибуває або батьки хочуть мати цей документ, ми його можемо кожній дитині надати. Якщо немає такої необхідності, дитина продовжує навчатися в цьому закладі у 5 класі, він залишається в електронній базі, він є, і за потребою батьків будь-який час можна цей документ при переїзді отримати. Ось така ситуація. Яка буде вступна кампанія для вищих навчальних закладів? Якісь екзамени додаткові будуть чи ні для випускників? Для випускників. Ну, у цьому навчальному році хочу зазначити, що і для 4-х, і для 9-х, і для 11-х класів скасована державна підсумкова атестація, як таке зовнішнє незалежне оцінювання. Але для того, щоб діти вступили до закладів вищої освіти, на сьогодні запроваджений національний всеукраїнський мультитест. Тобто це перший національний мультипредметний тест, який включає в себе такі 3 блоки завдань по 20 запитань із 3 предметів – з української мови, з математики та історії України. Тривати він буде 120 хвилин. Це комп'ютерне таке тестування, яке буде проводитися. І всі охочі, хто зареєструвався вже, наші учні наших закладів освіти, всі отримали смс-повідомлення про те, що вони зареєстровані в нас всі, хто виявив бажання складати цей мультипредметний тест. Вони можуть вибрати місце проходження, так, тобто на своїх сторінках персональних випускник кожен може зайти і визначити те місце, де він буде проходити цей національний мультипредметний тест. Це можливо і вдома зробити, так? Славутичі? Ні. Це будуть створені центри. Центри будуть, так, звичайно. Але я для тих дітей, наприклад, є ж діти, які за межами міста, то вони можуть підтвердити участь у, наприклад, тому регіоні, де вони перебувають наразі. У нашому місті також планується проведення мультитесту, буде створений пункт тестування. Наразі ще вирішується, чи це буде один заклад, чи це буде 2 заклади, тому що планується, що це буде 2 зміни проходити це тестування. Перша зміна і друга до 50 осіб. Ну і, звичайно, з дотриманням всіх вимог, які передбачені під час воєнного стану. Тобто ми над цим працюємо і хочу запевнити, що нашим дітям не потрібно буде їхати в інші регіони для складання національного мультипредметного тесту. Ось склавши оцей тест, діти мають змогу вступати до вищих навчальних закладів. Тобто з оцінками цього тесту вони мають доступ до вищих закладів. Так, да? Звичайно, так. Тепер про дитячі садки. Ну, вони не працюють, і побоювання батьків є, що діти з урахуванням того, що були і в минулому році досить великі канікули із-за ковіду, то вони можуть, ну, бути позбавлені, ну, спілкування один з одним, а також не здобудуть дошкільну освіту і можуть стати асоціальними. От як ви до цього відноситесь? Це питання досить є актуальним, важливим у даний час. Тому що дійсно діти повинні відвідувати дитячі садочки, дуже важлива комунікація, спілкування, це однозначно, ми це всі розуміємо. Ми маємо вже звернення батьків, які почали виходити на роботу із дистанційної форми наочне, а отже їм потрібно десь залишити своїх дітей до шкільних. Звичайно, ми це все розуміємо. І запит батьків, і бажання, щоб садочки працювали. Знаємо про те, що на території України наразі не всі заклади дошкільної освіти працюють, навіть там, де не відбуваються бойові активні дії, садочки також не працюють. Тому що в даній ситуації головне питання – це безпека дітей. Безпека дітей, звичайно, лунають сирени, діти мають сховатися в укриття. І фізично це надзвичайно складно, якщо лунає повітряна тривога під час сну, дітей потрібно підняти, одягти і вивести в укриття.
У нас у закладах дошкільної освіти немає таких от спеціальних укриттів, так званих бомбосховищ, де можна би було на час повітряної тривоги або в разі іншої небезпеки сховати дітей. Проте, маючи ось підвали, такі, як ми називаємо їх так, хоч якісь укриття, комісійно ми обстежили всі укриття, які наявні в закладах дошкільної освіти. Наразі проводимо аналіз. Так, ми на сьогодні розуміємо, що із оглянутих всіх укриттів ми можемо найближчим часом відкрити не більше 6 груп. Це будуть групи в основному такі чергові, які розраховані на батьків, які працюють, тобто і ні з ким залишити дітей. Поки що ми спробуємо ось таким чином, тобто всіх дошкільних закладів найближчим часом ми відкрити просто не зможемо, так, але для працюючих батьків ми це зробити, над цим ми і працюємо. Тобто отримати для того, щоб працювали заклади дошкільної освіти, потрібно іще дозвіл від Вишгородської військової адміністрації, а наразі це повинно бути обов'язково наявність укриття, яке відповідає всім вимогам. Тому ситуація така, що тим батькам, які працюють, ми спробуємо надати можливість, щоб діти відвідували заклади дошкільної освіти. Попри те, що це буде складно, звичайно, що ми маємо розуміти, що як тільки лунає повітряна тривога, так ми маємо дітей ховати в укриття. І тому ми зараз там такі завершуємо косметичні ремонти, забезпечуємо питною водою, аптечка медична, тобто все для того, щоб дітям було безпечно перебувати, наскільки це можливо, у даних укриттях, які ми маємо. Батькам для цього потрібно написати лише заяву. І, звичайно, що це будуть чергові групи. Відвідувати ці групи будуть діти з усього міста, батьки дітей, яких працюють, ще раз повторюся. Ну, наразі ситуація така. Працівникам... Це буде 6 груп в різних садках? Да? Ілі в одному поки саду? Що розглядається два заклади дошкільної освіти. Як тільки нам нададуть дозвіл, ми, звичайно, всю цю інформацію надамо, де це буде відбуватися і скільки дітей. Ну, 6 груп – це ми спілкувалися із багатьма районами, де хто вже деякі групи відкрили. Рекомендується, якби законодавчо немає конкретних вимог, але до 10 дітей, щоб це було у групи не більше, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що вихователі так повинні дітей встигнути безпечно завести в укриття, якщо буде лунати повітряна тривога. Ось таким чином. З працівниками закладів дошкільної освіти ми провели інструктажі про те, як поводитися в надзвичайних ситуаціях із дітьми, тобто вони все це вже знають. Як відновимо роботу чергових груп закладів дошкільної освіти, то вихователі в ігровій формі проведуть такі інструктажі і для дітей, як поводити себе під час повітряної тривоги. Ну і ще хочу сказати про те, що вихователі закладів дошкільної освіти наразі працюють над тим, щоб через свої месенджери, через Facebook-сторінку, офіційну сторінку закладу дошкільної освіти почати для комунікації з дітьми дистанційний формат роботи. Тобто це може бути невеличкі такі короткочасові відео, звернення, заняття із дітьми для того, щоб підтримати і комунікувати. Ну, звичайно ж, для цього все одно потрібно, щоб дитина мала змогу мати можливість зайти і подивитися це звернення, якось покомунікувати із вихователем. Поки що так. Батьки вже можуть писати заяви, чи ще не потрібно це робити? І куди писати? Як тільки ми отримаємо дозвіл, так, нам треба погодження Вишгородської військової адміністрації. Отримаємо дозвіл, батьки будуть писати заяви, ці заяви будуть писати безпосередньо в тому закладі освіти, де будуть працювати ці групи. Так. А дитячі садки вибирають самі батьки, чи ви рекомендуєте, допустимо? Чи вони все одно ближче до того міста, де вони проживають? Чи як це буде? Ну, звичайно, якщо ми будемо вести мову про те, що це буде тільки два заклади дошкільної освіти, то будемо виходити з того по найближчому місту проживання дитини, так, і по тому, скільки ми можемо прийняти дітей, тому що
попередньо, звичайно, 6 груп, але в одному із закладів дошкільної освіти це буде менша кількість, в іншому буде більша кількість груп. Тому, звичайно, ось будемо виходити із цього. Орієнтовно, ви не можете сказати, коли це буде? Червні? Серпні? Ми робимо все можливе, щоб розпочати цю роботу не пізніше 25 травня. А, де ж так, 25 травня. Орієнтовно 25 травня, так. Дякую, дякую. Людмила Миколаївна розповіла нам досить цікаву інформацію, я думаю, що всі її послухали, особливо ті, хто дзвонив і з якими я зустрічався, і вони були стурбовані, що дитячі садки не працюють, і зараз ви все знали. Дякую вам. Дякую. До побачення.